Вітаю всіх на каналі Оріана Таро. За східним календарем наступний рік це буде рік вогняного коня. І вступає в свою силу він не з 1 січня, а з місячного нового року. Це один із найбільш сильних, яскравих та доленосних років в 12-річному циклі, і вогняний кінь – це союз двох стихій – вогню і повітря. Звичайно, що символами року можуть бути зображення вогняного коня, бо кінь любить, звичайно, все природне, не штучне. Це можуть бути кольори такі, як червоний, вогняний, оранжевий, вохровий, теракотовий, а ще підкова на щастя, яку можна повісити біля вхідних дверей свого житла. А як уже будете вішати, то самі оберете, чи ріжками вгору, чи вниз. Від цього, звичайно, змінюється енергетика даного оберегу. Сила вогню – це як очищення, пристрасть, шаленство, а кінь – це рух, доля, чесність, воля, сила. В енергіях року вогняного коня старе згорає, а нове приходить дуже швидко. Тепер неможливо буде жити на півсилу. Все фальшиве буде зруйноване. Бажання жити вільно приведе людей до складних виборів. Будуть розриватися токсичні відносини, виходитимуть з обставин, які обтяжують, люди змінюватимуть роботу, яка не влаштовує. Це рік лідерів, воїнів духу і світла. До багатьох повернеться те, що не було завершено, що було недосказано, не зроблено. Рік буде дуже неспокійний, з бурхливими подіями, емоціями та несподіваними кармічними розв'язками і фіналами. Рік вогняного коня буде винагороджувати чесних та сміливих і карати тих, хто живе проти своєї істинної природи та покликання. Або ж залип, зупинився у своїй лінії чи нерішучості. Рік буде вдалим, навпаки, для тих людей, які творчі, працьовиті, для тих, хто працює з різними енергіями та природними силами, відкриває і освоює щось нове, а особливо вдалим рік вогняного коня буде для людей, народжених під знаками стихії вогню та стихії повітря. Як же привабити удачу в рік вогняного коня? Слід усвідомити, що в цей рік доведеться жити весь час в русі, у швидкому темпі змін, подій, поїздок, бо енергії починають текти. А коли є рух, то і енергії теж рухаються. Вогонь – це твій союзник. Особливо для медитації, розслаблення, відпочинку або перенастройки на щось нове. Найкраще – це, звичайно, живий вогонь, багаття чи потріскування дров у каміні або грубці. Якщо ж у вас міська квартира, то запалюйте свічки червоного, оранжевого, чорного та білого кольорів. Один раз в місяць, десь в останні дні, можливо провести невеличкий ритуал спалювання записки, в якій ви напишете про все те, що не повинно йти з вами далі. І сьогодні я дам вам досить дієвий і простий ритуал трансформації та перезагрузки в кінці старого року і напередодні нового. Для того, аби провести правильно даний ритуал, вам слід буде підготувати червону свічку, а також якийсь гострий предмет, наприклад, ніж, шило чи іголку-циганку, тому що на поверхні свічки доведеться видряпати спеціальний рунічний став, що буде підсилювати дію вогню і якраз зробить оцей став трансформації та перезагрузки найбільш потужним та дієвим. Отож, приготуйте бажано, звичайно, воскову червоного кольору свічку, і в допомозі рунічної формули нам знадобляться такі руни, як Кенас, це руна, що поєднує світ закону та природи, а також Тейвас, вона дає якраз поштовх для подальшого розвитку подій, якнайшвидших, найбільш вдалих змін. І
руна Райдо, руна шляху, подорожі, розкриття всіх напрямків для просування, а також поєднання рун Соуло, Дагас і Вуньо. Ось такий рунічний став із даних рун ви можете продряпати вертикально на поверхні свічки за допомогою ножа, голки, шила або іншого гострого предмету. Після цього ритуалу все навколо вас одразу почне змінюватись. І який би хаос не відбувався у світі, той простір, де будете знаходитись ви, куди ви б не прийшли, то ваш особистий простір буде комфортним, спокійним, чистим і затишним, з енергіями захисту, наче ви знаходитеся в священному, сакральному, захищеному храмі природи. І ви будете розкриватися тоді перед людьми як вчитель, творець. Ви будете нести людям такі несподівані, нові знання, енергії, будете називати всі речі своїми іменами, дивуватимете оточуючих, показуючи все дуже чесно, прозоро, яскраво і зовсім із несподіваного боку. Продряпуючи руни на поверхні свічки, проговорюйте активуючу вісу для рунестава трансформації. В світлі народжуюсь, силою вогню очищуюсь, через перехід іду, трансформуюсь, змінююсь, оновлююсь, в радості і гармонії стверджуюсь. Отож трохи про руни. Якщо поєднати руни Соуло, Дагас і Вуньо, то це буде світла сонячно-алхімічна зв'язка рун. Вона переплавить стан із напруги до ясності та радості. Соулу – джерело сили і волі. Це руна сонячного вогню, енергії року, що наближається. Життєва енергія пробудження, внутрішнього вашого ядра, внутрішнього стержня. Руна Дагас – момент переходу, перелому, вихід із темряви в світанок, алхімічна метаморфоза, трансформація якості вашого життя. Це наче портал до і після, в якому відбуваються головні зміни. Руна Вуньо – радість та гармонія. Це як закріплення внутрішнього задоволення, гармонії з собою та світом, вдячність, відчуття свого місця в житті. І в рунеставі це, звичайно, сила переродження через світло і силу вогню без руйнації. Руна Райдо розкриває, розчищає шлях для більш впевненого просування вперед, вказує, в якому напрямку рухатися, робить ваш початок будь-якої справи більш якісним, швидким, впевненим і приносить почуття ясності та розуміння того, що слід зробити найближчим часом, аби знайти правильний вектор руху надалі. Акена – це як зв'язка. Це руна, яка поєднує світ закону, світ людей, світ реальності і чистий світ природи, де панує свій особливий природний баланс у всьому. Даний рунічний став, який ви зображаєте на поверхні свічки, справді цінне надбання, бо допомагає подолати кризу духу, подолати депресію, напади похмурих думок, паніки. Ви тоді розумієте, що життя не втратило свого змісту, бо став дає ясність рішення ситуації, відчуття правильності обраного шляху, радості і спокійної впевненості у своїх діях. Найкраще провести цей ритуал із активацією сили рун в останні дні Старого року і напередодні Нового року, який, звичайно, приносить активні енергії вогняного коня. Бо цей став на зміцнення своєї долі, для пошуку свого призначення в цьому житті, для трансформації свідомості при кардинальній зміні життєвого етапу, енергетичного врівноваження, вирівнювання та відновлення після важких втрат або прощання зі своїми старими звичками, зі старим своїм світом, з оточенням, з якого ви хотіли б вийти. Тобто все те, що потрібно залишити в старому році. Це не наче спалення,
за собою всіх мостів для повернення в старе життя, від якого ви тепер виходите і розпочинаєте новий етап, новий поштовх до чогось нового, світлого, радісного. 1 краплю ефірного масла сосни і крапельку камфори і, можливо, кедру. Оцих 3 аромати можна поєднати і натерти такою сумішю свічку, яку будемо запалювати для проведення ритуалу. Звичайно, ритуал буде поєднано з 4 енергіями, стихіями, такими як вогонь, тобто сама свічка, що горить. Повітря ми будемо видихати на свічку і на свій напій, який ми теж будемо готувати сьогодні для повноти проведення ритуалу. Це енергія землі, тому що, окрім усього, ми ще підготуємо для ритуалу невеличкий камінчик, який потрібно буде знайти. Він може бути завбільшки навіть як пташине яєчко. Невеличкий, округлий, як морська гладенька галька. По формі своїй теж бажано, щоб камінчик нагадував пташине яєчко. І, звичайно, це енергія води, енергія очищення, узвару, бо сьогодні я ще дам вам рецепт знахарський, древній, робочий, потужний, дієвий із 7 трав. Трав'яний збір із даних 7 трав ми заваримо і будемо теж використовувати у нашому ритуалі трансформації та перезагрузки. Отож, якщо у нас все приготовлено, то розпочнемо з нашої записки. Візьміть папірець і напишіть на ньому все те, що ви хочете залишити в старому році, що вам заважає, з чим ви хотіли б розпрощатися. Запаліть свічку червоного кольору і спаліть у її вогні записку із такими словами: «Вогняний кінь мене несе, вогонь мене веде, все, що не моє, згорить без болю, без жалю, все, що моє, візьму з собою. Я йду своїм шляхом. Всі перешкоди розсиплються прахом». А для нашого чарівного ритуального чаювання нам потрібно буде поєднати теж 4 стихії. Вогонь дасть силу і волю, повітря – рух і ясність, земля – надійність та стійкість, а вода – очищення і стрімкість. А цей трав'яний збір надасть нам енергії, захистить, очистить організм. Збір із 7 трав, число руху і число шляху. Отож, перша трава – це полин для очищення, захисту, розриву старих зв'язків та обридлих, уже відживших себе відносин. Це серце трав'яного збору, вогонь трансформації. Полину має бути найменше в даному зборі по кількості, бо він, по-перше, гірчить, а по-друге, це токсична і галюциногенна трава, тому з нею слід дуже обережно. Друга трава нашого збору – це звіробій. Це сила духу, сонячний захист та підтримка, ясність намірів і чіткість бачення результатів своєї справи. Надає сміливості йти своїм шляхом. Звіробою теж можна додати небагато у цьому зборі, тому що передозування теж не бажане. Третьою травою нашого збору буде розмарин. Це трава для успіху, удачі, для вдалих завершень будь-яких розпочатих справ, які вже тягнуться давно. Четверта трава теж досить потужна, чарівна, це чабрець або тим'ян. І це енергія руху, життєвої сили, зв'язок з реальністю та землею. Кропива – ще одна трава, це 5-та трава, і вона дає витривалість, стійкість, відновлення після ударів долі. Це трава воїнів і відьом. 6-та трава – це липовий цвіт. Для пом'якшення вогню, для балансу серця, аби сила не випалювалася зсередини.
Шоста трава – це всім добре відома м'ята, яка заспокоює, збалансовує енергії, охолоджує запал та розслаблює при перенапрузі. І сьомим інгредієнтом до трав'яного збору ми візьмемо пагони груші дички для очищення, свободи та стійкості. Важливо правильно заварювати цей трав'яний збір. 1 чайну ложку трав'яного збору на 250 мл води, але не кип'ятку, а 90 градусів по Цельсію. Настоюємо 15 хвилин під кришкою, п'ємо по пів склянки. Маленькими ковтками повільно. Найкраще це робити у дні вогню. Це для жінок буде неділя, а для чоловіків це вівторок. Заварювати даний трав'яний збір теж потрібно із певним замовлянням. Моя сила з вогню, моя дорога від землі, мої думки з вітру, моє здоров'я від води, життя моє щасливе, серце сміливе, наміри чесні, все, що я зроблю для своєї свободи і честі. Трави сили, трави шляху, трави землею народжені, вогнем пробуджені, водою насичені, вітром охолоджені. Полин очисти і прозріння дай, звіробій укріпи і хвороби здолай, м'ята заспокой та захисти, чабрець вірною дорогою мене веди, кропиво силою нагороди, липо серце збережи, розмарин удачу мою поверни, груша рідний дім збережи, з дороги живим мене поверни. Вогняний коню, 12 місяців будем в дорозі з тобою, я твій вершник, ти на моєму порозі, пора в новий путь вирушати, разом цей шлях подолати. Слово моє сильне, діло моє вірне, шлях мій живий, правдивий. Хай буде так і буде так. Такий чай не на щодень, а для особливих випадків. Можна пити його перед довгою дорогою, перед важким рішенням, у дні випробувань і внутрішньої втоми, коли почуваєш, що потрібно швидко повернути собі силу, тонус, впевненість для правильного вирішення ситуації в потрібному вам напрямку, для швидкого прориву, якщо справи зависли і слід розрулити якусь плутанину. І в цьому якраз і допоможе даний трав'яний збір. Він якнайкраще підходить до нашого рунеставу і до нашого ритуалу. Отож, коли трав'яний узвар вже зварено, а свічка запалена і всі ритуальні замовляння ви вже проговорили, прошепотіли, ми беремо наш камінчик, краще щипчиками або покласти його на якусь поверхню металічну і піднести до вогню свічки так, аби цей камінчик добре прогрівся над вогнем червоної свічі з рунеставом. І тепер ми кидаємо цей камінчик у горнятко, в яке раніше вже було налито наш трав'яний узвар. Тепер тричі потрібно видихнути над цим горнятком і продумати, чого найкраще, найбільше і найсильніше вам хотілося би досягти в новому році. Після цього ви можете випити це горнятко із трав'яним узваром. Свічка нехай ще трошки погорить, повністю її не потрібно чекати, аби вона догорала до решти. Затушіть вогонь свічки тільки не своїм подихом, а за допомогою якогось іншого предмета. Просто затушіть. А свічку можна і надалі зберігати, тому що це універсальний ритуал. Він, звичайно, найкраще підходить для останніх днів старого року, аби перезавантажитись, трансформацію таку пройти, прощання з усім, що вам не потрібне. Але якщо ви відчуваєте різке погіршення свого ментального, можливо, емоційного, фізичного, будь-якого почуття, то можна якраз провести такий ритуал.
або в неділю, або у вівторок в дні вогню і на ростучий місяць для перезавантаження. Надіюсь, що рік вогняного коня принесе вам реальні досягнення, радісні зміни, бурхливі позитивні почуття, і ви знайдете своє місце в житті саме в цей період вогняного коня. Нехай удача буде супутницею на протязі всіх 12 місяців нового наступаючого року вогняного коня. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.